хто підпалив автівки і чому досі немає вироку. У міськрайонному суді Тернополя вкотре розглядають справу підозрюваних в підпалі машин. Один із фігурантів – тернопільський підприємець Михайло Палагнюк. Перед початком підготовчого засідання під стінами суду зібралось близько 40 протестувальників. Це родичі, знайомі, близькі друзі трьох потерпілих. Справу передано в суд вже півроку назад, і суд не може приступити до розгляду справи. Затягується суд. Ми хочемо вияснити, чому він затягується. Хтось зацікавлений, видно, в тому. Ми хочемо в цьому розібратися, тому що коїться несправедливість. Затягується розгляд справи з різних причин, кажуть потерпілі. В основному через нові і нові заяви обвинувачених. Проте обурює людей не тільки це. Пан Ярослав каже, інтервали між засіданнями більше 2 місяців, а це теж відчутно відтягує процес. Бо якщо буде так далі рухатися, то будемо подавати в офіс президента, писати. Справа буде тільки набувати якомога сильного розголосу, а це буде і звернення, так як Славік сказав, і в Київ, куди потрібно, і ці мітинги, які зараз тут, це буде набагато більше наших, як то кажуть, знайомих, друзів, всі ті, хто хочуть допомогти справедливості. Нагадаємо, автівки підпалювали у березні і грудні 2022 року та січні 2023. За версією слідства, замовник, тобто бізнесмен, якого підозрюють, залучив 2 виконавців та пособника, які умисне підпалили ці 3 автівки. Сума завданих збитків становила майже 150 тисяч доларів. Нині засідання було особливе тим, що кримінальні провадження об'єднали і провели слухання по 2 фігурантах. Адвокат одного з підозрюваних озвучив скаргу. Визнати незаконне рішення заступника начальника Тернопільського районного управління поліції, начальника слідчого відділу Тернопільського районного управління поліції Гірського про зміну раніше визначеної групи слідчих для здійснення досудового розслідування слідчою групою у кримінальному провадженні. Це рішення просять скасувати і дослідити постанову слідчого. Натомість прокурор заперечив, доводячи, що слідчий має право виносити такі постанови. Та рішення суду у цьому питанні буде лише після наявності оригіналу документів. Та й це не все. Потерпілий Ярослав Сирота подав клопотання, аби йому повернули власне авто зі штрафмайданчика. Я заперечую щодо задоволення даного клопотання, оскільки даний автомобіль є речовим доказом у кримінальному провадженні. І всі речові докази, зокрема й даний автомобіль, в разі необхідності, необхідно буде досліджувати. Хоча, да, дійсно, я підтримую те, що є всі експертизи проведені, але в нас йде судовий розгляд, всі речові докази відповідно подаються, всі докази подаються, і тому я вважаю, що це вирішення цього питання є передчасним. Ані перебігом засідання, ані відтермінуванням справи не були задоволені потерпілі. Пан Руслан розповідає, його автівку спалили лише через те, що той не взяв слухавку від підозрюваних. Каже, очікував зовсім іншої розмови. Ні, не задоволені, абсолютно. Тому що одні підготовчі провадження, підготовчі, вже скоро буде рік. Коментувати ситуацію самі ж обвинувачені відмовляються. Суддя вирішив перенести справу. Так, уже 22 вересня відбудеться наступне засідання.